17-річний Сергійко прикутий до ліжка від самого народження. В нього дитячий церебральний параліч і епілепсія, тому хлопець потребує цілодобового нагляду. Через це мати не може працювати. Благодійники допомогли влаштуватися на роботу іншому сину, 18-річному Олександру. Але без волонтерської допомоги сім'ї було б надзвичайно важко, каже Тетяна. Розумне ліжко дуже полегшило їй доля за молодшим сином. За допомогою цього ліжка я можу зручно підійти, погодувати його, можу йому голову помити. Можу все це робити. Вчора ми скупалися повністю. І от ще повісили таку занавісочку. Синочок любить, наче він у хатинці. Піднімається вона так. Я беру пульт. Якщо треба опустити чи підняти, от я його піднімаю. А от опускаю. Ця кнопка, щоб підняти секцію, де його ніжки. Тут піднімається і опускається все тіло. Не так, як було на дивані, а так я опустила це ліжко, взяла і на візочок його пересадила. Бо через нервову систему не дуже й піднімеш його. Сергійкові вже 17 років, а спина в мене не дуже. І надувається матрац. Це щоб не було пролежнів. Теж завдяки волонтерам у мене тепер є присипки від пролежнів. Щодня це контролюю, коли купаю його. Волонтери допомагають Тетяні з крупами. Завдяки збалансованому режиму харчування 4 рази на день хлопець почав потроху набирати вагу. Давай, мій сладкий, давай, мій хороший. Ням-ням з Танечкою, так? З мамою Танечкою. А наш благодійний фонд отримує гуманітарну допомогу з Німеччини. І наші партнери по нашій проханню передали нам оцю кровать. Ми її розтоможили і передали вже цій сім'ї. Ми ще допомагаємо продуктовими наборами, які теж ми отримуємо з Германії. В першу чергу я хочу подякувати Ларисі Іванівні і фонду «Май надію», який завжди допомагає нам, завжди допомагає цій сім'ї. Коли я не обратився до них, завжди вони поможуть. Старший син Іван, попри такий самий діагноз, як і у Сергія, тримає себе в гарній спортивній формі, аби допомагати мамі в господарських справах. Мені понравилось. Кроватка тим. Мені сподобалося це ліжко тим, що, дивіться, воно для мого брата легеньке, що можна його роз'єднати, помити йому голову, підняти його, щоб він міг трошки посидіти. Опустити його для нашої сім'ї – це щастя. До того ж, нещодавно втілилася мрія Сергія мати своє цуценя, котре було б його другом. Герман Дубінін, Геннадій Кошененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.